Мирний атом без належного нагляду стає страшною зброєю. 30 років вже минуло з дня катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. Але щороку, 26 квітня, по всій країні збираються люди, щоб вшанувати пам'ять ліквідаторів аварії та нагадати майбутнім поколінням про події, які не мають більше повторюватися. Вечір пам'яті відбувся і в Южному. На заході побували наші журналісти. Ось уже три десятка років ми з жахом згадуємо страшну ніч на атомній електростанції. Катастрофа вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики, як за кількістю загиблих і потерпілих від її наслідку людей, так і за економічним збитком. Вшанувати пам'ять загиблих прийшла чимала кількість южненців, серед яких було багато молоді. Они храбрые люди, которые очень достойны уважения. Дякуємо вам. Я не знаю, но настолько надо быть храбрыми, идти самому на такую же, как сказать, смерть. Они знали, на что они идут, ради других людей. Они стоят уважения очень сильного. У заході взяли участь колективи Палацу культури «Дружба». Театралізоване дійство на сцені змушувало задуматися про наслідки катастрофи. Зі словами подяки всім, хто взяв участь у ліквідації аварії, виступив голова спілки чорнобильців міста Южного Юрій Шептицький. На вечорі були присутні переселенці з зони зараження та самі ліквідатори. І хоча страшні події дещо стерлися з їх пам'яті, важкий осад у душах залишився назавжди. Усі вони закликають майбутнє покоління оберігати рідну країну та дбати про її красу. Вспоминаю перші дні, коли ми туди приїхали. Та початок мая. Соснові ліси, там дуже багато цвіло ландышей. Красота, но она, ну, смертельна, это слишком громкое слово. Она несёт на себе опасность. Поступки людей должны быть всегда очень осознанны. До 30-ї річниці аварії на атомній станції організаторами було проведено низку заходів. Окрім вечора пам'яті на площі Перемоги, у бібліотеках та музеї працювали виставки. Також жителі міста, які мають відношення до ліквідації катастрофи, отримали відзнаки, подяки та медалі. За словами організаторів проекту, про цих людей треба пам'ятати і вшановувати їх внесок у безпечне майбутнє. Надо иметь всегда возможность людям сказать спасибо, а молодому поколению напомнить о страницах истории нашей страны. Поэтому об этом надо говорить, чтобы они помнили, чтобы они знали и передавали своим детям. Протягом усього концерту на площі горів вогонь як символ руйнівного вибуху на атомній станції. Чорний дим нагадував, що ще багато років, покоління за поколінням, люди пам'ятатимуть про нещастя. По завершенню заходу усі присутні мали змогу покласти квіти до меморіалу пам'яті загиблих.